У Кропивницькому 3-й полк спецпризначення. Легендарні кіборги відзначили 55 років від часу заснування частини. Саме цього дня, 1963 року, була створена військова частина, яка спершу дислокувалася у Старому Криму. До Кропивницького, тоді ще Кіровограда, її перевели 2003 року. За час незалежності бійці брали участь у миротворчих операціях. Особливо відзначилися під час оборони Донецького аеропорту. Саме у їхній бік уперше бойовики почали вигукувати кіборги. Вони також брали участь у боях за Савур-Могилу та Іловайськ. Сьогодні у частині підняли державний прапор, який був із вояками у Донецькому аеропорту. Хвилиною мовчання вони вшанували загиблих побратимів. Полк за роки АТО втратив 44 бійці. Двоє залишаються в полоні і ще двох вважають зниклими безвісти. На даний час нам є чим пишатися. За багато років, будь-який час, у нас є славетні хлопці, які доводили кожного дня, що ми найкращі і будемо залишатися найкращими. Тому ми з пошаною відносимося сьогодні, дійсно свято, нам є чим пишатися.